Жила-була маленька попочка. Вона була дуже веселою і любила сидіти на м'яких подушках. Але одного разу вона зустріла ручечку, спритну і працьовиту. «Привіт, попочко!» – сказала ручечка. «А чому ти завжди сидиш?» «А що ще мені робити?» – здивувалася попочка. «Ходімо разом гратися!» – запропонувала ручечка. Попочка подумала і погодилася. Вони разом підстрибували, бігали, грали в доганялки. Попочці стало так весело, що вона більше не хотіла просто сидіти. З того часу попочка і ручечка стали найкращими друзями, які завжди разом гралися і допомагали один одному. Адже рух – це радість, а активність робить день веселішим.